Скільки вовка не годуй, а він все в ліс дивиться. І це девіз дев'ятого випуску проекту «Холостячка». Пишіть у коментарях, за кого з Холостяків ви вболіваєте. Адже скільки б хлопці не організовували романтичні побачення, які б хороші вони не були, скільки б не проявляли серйозні наміри, холостячка все одно за своє. Як вирішила, хто їй подобається з самого початку, так і притримується свого вибору. Дуж кажуть, що жінці вистачає від декількох секунд до півхвилини визначитись, чи буде в нас з цим чоловіком чи ні. І не треба ніяке шоу. Лата вже знає, кого вона вибере. Дуже серйозними намірами проявився Задворний, познайомив з дитиною, з колишньою жінкою. Як не дивно, але знайомство з Лати і колишньої було дуже зворушливим. Адже розлучилися вони з задворним дуже вже давно, дитина вже така здорова, і жінка в нових стосунках і вагітна, ніякої конкуренції. Дуже благородно вона хвалить колишнього, і я б хвалила. Я думаю, як би там не було, це була людина, з якою ти була близькою, і говорити погане негідно. Зіграв задворний, звичайно, поганющу. З тарапатою злата зустрічалися з дизайнером, а швидше з архітектором будинку. Це показало серйозність намірів тарапати, але не вистачило місця для златиної мрії, для рояля. Вже котре побачення Злати з тарапатою мені є нудним. Воно якесь романтичне, але водночас прісне, воно якесь ідеальне і тим нудне. У вас немає схожого відчуття? Напишіть у коментарях. Холоднокровний Хвіткевич знову показав свій розрахунок. Видно, що він златі подобається, а вона йому так собі, аби тільки залишитись у шоу. різносторонні, цікавий, його часто сватали холостяком, він і заможній. Казав Златі, як він міє гарно ще й кататись на ковзанах. Намагався Златій вгодить, навіть олів'є зробив вегетаріанське, Вірніше, замовив. Не забув і прорекламувати свою компанію, розказав, які були проблеми, і навіть домен Златі підібрав. Найбільш сильний продакт плейсмент, який тільки був в холостяжці, обдурив усіх, навіть редакторів взяли його, розрекламували. А от Діма зі своїм Львовом більше нагадував Одесита. В цьому кепчику. Цією мафією, Одеса теж красиве місто, теж старовинне. До речі, про Львів. В мене ж скоро виходить мій роман, який має назву «Львівські таємниці, якщо комусь це цікаво. Так, я не тільки роблю огляди телепередач, але й пишу книги. І що ми бачимо по фіналу випуску? Які б чудові не були чоловіки, вона виганяє того, хто їй менше подобається. І все. Ніякі тактики, стратегії не допоможуть перемогти в подібному шоу. І не допоможуть в реальному житті закохати. Пишіть Якщо у коментарях і була, за кого схо вона була і все.